Новий масовий незаконний перетин кордону з боку Білорусі зафіксувала польська сторона. Повернули 739 людей за добу, затримали 15 осіб, які їм допомагали. Нагадаю, у Польщі на кордоні з Білорусю діє надзвичайна ситуація. Його запровадили після того, як режим Олександра Лукашенка у відповідь на західні санкції взявся провокувати нову міграційну кризу в Європі. Для цього мінські прикордонники не тільки не стримують нелегалів, а й допомагають їм переходити кордон. Тільки з серпня польські прикордонники запобігли майже 16 тисячам спроб незаконного перетину кордону.